Новий міжнародний аеропорт відкрили у Ізраїлі. Його побудували біля Червоного моря, щоб приваблювати у регіон більше туристів. Литовище під назвою Рамон розвантажуватиме у разі потреби головний аеропорт у Тель-Авіві – Бен-Гуріон. Воно обслуговуватиме близько 2 мільйонів пасажирів. Щороку Рамон, обладнаний злітно-посадковою смугою, завдовжки понад 3,5 кілометри та стоянкою для літаків на 9 місць. Зараз він приймає лише внутрішні рейси.